Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні ми завітали у гості до народного депутата України від фракції «Батьківщина» Олексія Кочеренка. Вітаю вас. Вітаю. І от перше таке питання, яке турбує багатьох українців, я впевнений, це тарифи на ЖКХ. Ми бачили дуже багато корупційних скандалів про Роттердам плюс, Роттердам мінус, але ми бачимо, що змінився президент, змінилися люди, але тарифи не впали. І чому так сталося? Якщо я так розумію, тоді заробляли політики на цьому, зараз ці схеми всі залишились. Я так розумію, спадок Порошенка, він дуже рентабельний наразі. Я так розумію, що так? Дивіться, це і просте, і вкрай непросте питання, бо насправді для того, щоб не бути звинуваченим в популізмі, я, в принципі, пропоную дещо інше, інший порядок денний. От в першу чергу задатися питанням, а ці тарифи, які нам виставляють, вони дійсно витрачаються за своїм цільовим призначенням? Вони дійсно там, скажімо, тарифи на утримання будинку, вони йдуть на наш будинок, або вони йдуть на видобуток газу, якщо це тариф на газ, на тепло, або інше, розумієте? І, бо в нас дійсно все зводиться низькі тарифи, великі тарифи. Тут головне ж питання, крадуть на них чи не крадуть. Якщо дійсно ми переконані, що наші гроші потрібні, ну дійсно, щоб собівартість покрити, щоб там по дорозі ніхто не був в збитках, і там дійсно ефективно працюють, ефективно там видобувають газ або транспортують, немає колосальних втрат, немає там махінацій, ну тоді давайте будемо визнавати, що це і є консенсус між споживачами і надавачами послуг. Безумовно, сьогодні вийде на вулицю, от цей двір, да, старі будинки, Київ, центр міста, запитай людей, а ви довіряєте тим тарифам, які вам виставляють? Я вам гарантую, що 99% скаже, ні, не довіряємо, відчуваємо, що крадуть або зловживають. А тепер далі, розумієте, взагалі не можна говорити от взагалі про тарифи, бо кожний тариф, з якого складається наша платіжка, а у нас їх останнім часом там 5-6, більш того, якщо зараз не внести зміни в закони про житлово-комунальні послуги, їх найближчим часом може стати 15 платіжок, бо там розділяли, ну дурниць наробили таких, я думаю, ми змінимо це. Але от кожний цей тариф, кожна послуга, вона має свої хитрощі, свою структуру собівартості, свої складові і свої тіньові схеми, там, за якими нас, умовно кажучи, ну, або обдурюють, або, ну, скажімо так, хтось наживається на нас. Тому, якщо це електроенергія, це окрема розмова, це треба зрозуміти взагалі, а що у нас відбувається сьогодні на так званому енергоринку. От, до речі, ви пригадали Роттердам плюс, на якому піарилися дуже там певні політики, в тому числі там голова комітету, там це для нього фішка номер один була, пан Герус, там нинішній слуга народу, він дуже піарився роки 4, мабуть, на цьому Роттердам плюс. А зараз я констатую, пшик, розумієте, ніхто нічого не довів. Щось яке справу відкрили, але вона не закінчується. І як я розумію, там немає підстав бути звинуваченими. Суди всі, пан Герус програв. Розумієте? І тому казати, це було шахрайство чи ні, я навіть сьогодні я не можу, розумієте? Я розумію, навіщо це робилося на той момент. Для того, щоб дійсно ну, зафіксувати і прив'язатися в ціні на вугілля до якогось там імпортного паритету, і умовна логіка була така. Ось в Голландії, там, в Роттердамі, в порту вугілля зараз коштує стільки-то, стільки-то. Чомусь додали плюс, щоб не мов би порахувати доставку морем або залізницю, ну морем переважно вугілля до України. І ось таку сказали, ми все вугілля рахуємо по такій ціні. Окей, але ми ж дуже багато споживаємо і споживали українського вугілля, але на той момент там відрізалася Донецькі шахти, і саме під це ця формула була. Ми споживали і споживаємо російське так само вугілля. І в цій ситуації для мене головне питання було одне. Якщо ви вже нам виставляєте імпортну ціну на це вугілля, то я хочу бути переконаним, що ця ціна піде на імпортну заробітну платню наших шахтарів, на імпортні вимоги європейські до екології цих шахт, розумієте, до безпеки роботи, до місцевих податків, до інших, там, до розвитку цих шахт. Якщо би все це дотримувалось,
то я би сказав, ну да, це може і висока ціна, але вона йде на користь державі. А до речі, парадокс ситуації в тому, що вже півтора року, якби діяв Роттердам Плюс, то ціна на електроенергію була б нижча, ніж зараз на нашому українському ринку. Розумієте? І ось ці нюанси, які, до речі, призвели, от ми з вами розмовляємо сьогодні, да? А там під стінами президента, Міненерго, уряду, прийшли шахтарі, їх там десь пару сотень і стукають касками, бо вони лишилися без роботи, скажімо, тих же самих Червоноград, Добропілля і так далі. І саме тому, розумієте, тариф високий чи низький, нам треба відходити від тієї дискусії, нам треба говорити, перше, він має бути повністю прозорим, економічно обґрунтованим, щоб в нас не було сумнівів, що там, ну, на нас там вішають, розумієте, повали, ну, якісь там додаткові там яхти, пароходи і все таке інше. І третє, що він використовується саме на розвиток галузі, яка, ну, власне кажучи, формує цей тариф. Це я вам тільки там про електроенергію. Ви доречно зауважили, що прозоро повинно це відбуватися. Якщо брати оці схеми Роттердам Плюс, якщо там закладається більша ціна для того, що там так вона вже давно не закладається. Вже рік не закладається. Але ціна зросла. Але все ж таки, якщо б ці кошти, які от є ціна російського вугілля чи донбаського вугілля, яке нам продають як російське вугілля, якщо був якийсь окремий державний фонд, куди надбавка, яка от додається за допомогою схеми там Роттердам Плюс чи мінус, яка різниця, тоді б воно було б прозоро, тоді б люди розуміли, що ці кошти, вони накопичуються і будуть витрачені на потреби. Роттердам Плюс – це вже історія, яка закінчилася рівно рік тому. Я маю на увазі, що зараз взагалі головне завдання в умовах кризи і економічної, і енергетичної, яка, до речі, пов'язана з тим, що відбулося скорочення споживання електроенергії на 10%, ну, взагалі по країні, промисловість зупинилася, пасивність там, бізнесу і все. І в цій ситуації в нас так сталося, що зайве, розумієте, зайва пропозиція. І шахтарів просто почали відмовлятися. Наші станції, які працюють на вугіллі, в першу чергу це державна компанія «Центренерго», вона почала відмовлятися взагалі від вугілля. І вона сказала, я хочу палити газ влітку, бо мені це зручніше. В результаті, якщо не купують у наших українських шахт вугілля, вони сидять без зарплати, вони простої зупиняються, місцеві бюджети не отримають грошей, міста, які навколо цих шахт, зупиняються, і далі ланцюгом йде інша проблема. Розумієте? Тому, в першу чергу, якщо ми вже йдемо в ринкові стосунки, які дозволяють сказати будь-якій компанії, хочу газ, хочу вугілля, хочу дрова, хочу те, то держава має дати відповідь, що робити з шахтарями і шахтами. Просте і дуже складне відповідь. Тим більше, що Добропілля та інші шахти – це державні шахти. Це не приватні. До речі, ті ж самі приватні шахти, які приватизовані, ну, умовно, вони там переважною більшістю в ДТЕКу сьогодні, вони ж не попрошають. Там все нормально, ну, як нормально, вони більш-менш виживають, вони не дотуються державою. А держава, і ми всі з вами сьогодні за рахунок податку, дотуємо саме державні шахти. От я наведу вам приклад. На приватних шахтах у тої ж самої ДТЕК, собівартість вугілля, за якою вона постачає на станції, десь приблизно 1600 гривень на тонну. А на державних шахтах 4, 5, 8 і 10 тисяч євро, розумієте? І в цій ситуації ми вимушено купуємо і дотуємо це дороге вугілля державних шахт для того, щоб там не зупинити. Тому, може, треба приймати рішення. Закривати ці шахти, якщо вони точно вже, ну, безперспективні та збиткові будуть. Але для тоді треба вирішити проблему робочих місць для шахтарів і населених пунктів, які навколо нього. І це дуже велика проблема. Тобто вона не вимірюється просто там, розумієте, туди-сюди плюс 5%. Саме тому я вважаю, що принципова помилка була, коли ми почали заходити в ринкові стосунки на ринку електроенергію, так званому, я підкреслюю так званому, бо його він не відбувся, як на мене, на ринку газу, так званому, за тієї ж самої причини, він не відбувся, на ринку житлово-комунальних послуг, того ж теплопостачання, води,
управління будинком, ми почали заходити в ринкові стосунки абсолютно не готові, в першу чергу споживачі, вся інфраструктура і держава Україна абсолютно не підготувалася. Це виключно було зовнішнє замовлення. І от тепер ми маємо теоретично ринки, насправді це суцільні монополії, а це дало змогу держави отак відсторонитися і сказати, ну ви самі там розбираєтеся, це ж ринок, розумієте, ви самі там домовляєтеся, перебиваєте один одного, а ми будемо згори спостерігати, ми ж типа стратегія, розумієте, це от класично, як в тому анекдоті, там, розумієте, там, тактики до стратегії, ну, не хочу там час гаяти, але тут таке стратегічне рішення, яке на сьогодні завело в глухий кут. Якщо ви візьмете статистику фінансового стану галузей всіх цих енергетичних і комунальних, візьмете фінансовий стан аналіз всіх підприємств, то ви зрозумієте, що за 5 років так званих реформ катастрофічно погіршився фінансовий стан всіх суб'єктів цього так званого ринку, окрім, знаєте кого? Окрім одного – НАК «Нафтогазу України». От в кого все добре – це в нашої гіпер-супермонополії НАК «Нафтогаз України». В нього колосальні прибутки, в нього величезні зарплати, премії, мами і так далі, все подібне. А от всі, хто навкруги, всі в боргах. Теплокомуненерго в боргах, споживачі в боргах, 62 мільярди заборгували, облгази в боргах, Укртрансгаз і оператор ГТС в боргах, станції ТЕЦ в боргах. Вам не дивна така ситуація? А до чого це може призвести? Ні до чого хорошого, безумовно. І особливо враховуючи те, конкретно в ситуації з НАК «Нафтогазом», який є сьогодні набагато більшою загрозою для економіки і енергетики України, ніж оці вугільні, розумієте? Бо це одна двадцята вугільні проблеми, одна двадцята того, яку проблему нам спричиняє НАК «Нафтогаз». Так головна проблема в тому, що НАК «Нафтогаз» давно вже перестав бути українською національною компанією. Він теоретично називається там група там НАК «Нафтогаза», національна акціонерна компанія. Він точно не керується з цієї країни. Оце я вам гарантую. Розумієте, я не хочу зараз лізти в геополітику і пояснювати, з якої країни він керується. Точно не з країни, не під назвою України. І в цій ситуації ми маємо створене законодавче поле, яке дозволило просто з-під контролю держави вкрасти, давайте так, там майно не вкрав, просто вивели з-під контролю держави національну акціонерну компанію, поставили незалежну наглядову раду, яку не чіпай, бо там одразу телефонні дзвінки роздаються там здалеку, розумієте? Того не чіпай, того не чіпай, того не чіпай. І ось в результаті величезна боргова дірка. 120 мільярдів гривень, це за моїми підрахунками, це надута абсолютно дебіторська заборгованість НАК «Нафтогазу». Тобто, ще раз пояснюю, всі решта в боргах, джерел покрити ці борги немає, вони всі винні НАК «Нафтогазу», у НАК «Нафтогазу» дутий прибуток, але з нього він платить собі величезні премії, премії на наглядовій раді і так далі, і тому подібне. Я вважаю, що це, ну, ми на межі колапсу в такій ситуації. А от якщо борги будуть просто накопичуватися, а вони і так накопичуються, і що далі? Так я вам гарантую, що за останні 5 років вони зросли, ну, думаю, в 3-4 рази ці борги. І тобто, банальна стратегія або тактика на підвищення тарифу під газом ринковості призвела до того, що всім стало гірше. Але це я вам розповідаю про те, що люди, ну, не дуже люблять слухати, бо, пояснюю, їм, людям зазвичай, ну, не дуже цікаво, в якому стані мережі теплові, в якому стані газові мережі, да, в якому стані газотранспортна мережа. Вони живуть в конкретному багатоквартирному будинку, ну, у умовній середній хрущівці, да, там п'ятиповерхівці, поверхівки на 80 чи 100 квартир. І вони задають собі питання, а що у нас в будинку відбувається? Я навіть не хочу вас зараз лякати ось цим вибухом на Пазняках, який ми нещодавно розбирали у нас на комітеті, і ми прийшли до висновку такому, що повний колапс договірних стосунків, повна відсутність контролю з боку держави, немає договорів на утримання, ніхто ні за що не відповідає. І в цій ситуації людям сказали, це ваш будинок. Пануйте там, керуйте, що хочете, робіть зі своїми дірявими трубами, і своїми ліфтами непрацюючими, і своїми несучими конструкціями, дахами і все. Це ваше майно. Ми ж вас ощасливили, ми приватизували, це безкоштовно. Ну, цікаво, чим закінчиться. Саме тому
Я переконаний, що починати цю реформу, всі енергетично-комунальні реформи, треба було з одного. Підготувати споживача до цих ринкових стосунків. А це допомогти йому здійснити енергомодернізацію будинку. Це мережі, це індивідуальні типові пункти, це утеплення, це комплекс цілий заходів. Обов'язковий облік і регулювання споживання. Система договірних стосунків, яка є паритетною. Не тільки нас можуть наказати за те, що ми не сплатили або ще, а ми мусимо мати можливість наказати монополіста, надавача послуг, якщо він нам не надав послугу або надав її неякісною. Ви, до речі, пробували з'ясувати стосунки з банальним ЖЕКом або з Теплокомуненерго, київським? Спробуйте. Це, я думаю, що нереально. Абсолютно. Нерви, здоров'я, час, гроші, і результат буде отакий – нуль. Розумієте? Нуль. Оця система заточена. А, до речі, вийдіть у киян або у будь-якого іншого там містянина в будь-якому місці, запитайте: друже, а ти знаєш, кому можна поскаржитися на твого монополіста? Вони скажуть, поки що бачимо одно – монополісту на монополіста. От навіть немає державного органу, якому б можна було поскаржитися, що хтось тебе, вибачте, гвалтує або використовує, зловживає своїм монопольним становищем. І ця вся система, вона робилася свідомо, там є абсолютно конкретні виконавці. Вони дуже непогано заробили на створенні ось цього псевдореформаторського цього клубка проблем. Тепер вони відійшли. Вони всі нормально відчувають себе. Вони живуть в чудових котеджних містечках. В них все добре. Вони отак спостерігають за тим, як люди сам на сам лишилися з монополіями під ринковими гаслами. Тому тут все набагато складніше, ніж просто тарифи. Хоча, якщо я розумію, що якщо зробити прогноз, то можу сказати одне. Безумовно, найближчим часом будуть зростати ціни на газ. Безумовно, однозначно. Буквально через місяць, за місяць там, бо за місяць закінчується срок дії, термін дії постанови, коли держава ще регулює ціни на газ. А потім починається так званий ринок газу. Ринок без ринку, бо на ньому займає домінуюче становище хто? НАК «Нафтогаз України», і він буде диктувати ціни на газ, а НАК «Нафтогаз», повірте мені, він знає, під якими гаслами і задля кого, задля яких інтересів їх піднімати. Тому я однозначно прогнозую найближчим часом, буквально з серпня, зростання, і на осінь буде виходити різні прогнози, але умовно чиста ціна газу як товару 7 гривень там за куб. Це умовно, якщо додати ще транспорт і ПДВ, будуть всі 9, розумієте, гривень. І от що далі робити в цій ситуації, коли люди втратили доходи, втратили роботу там багато в чому. Це все буде виливатися в соціально-політичні наслідки мати. Економіки там не буде, я вам гарантую. Там буде суцільна боргова така зобов'язання. От не випадково на сьогодні міністерство розбудови громад та територій сьогодні один закон зареєстрував, законопроект про списання та реструктуризацію боргів на суму десь приблизно 40 мільярдів гривень. Він зараз в Верховній Раді жваво обговорюється. Ви, мабуть, чули відголоски, коли там реструктуризація, а потім заборона виїзду за кордон, полювання заборона води, там, позбавлення ліцензії, там, і так далі. Я так розумію, «Нафтогазу» потрібен інструмент, щоб Безумовно, да. Абсолютно. А більш того, НАК «Нафтогаз України» разом з певними чиновниками, які його обслуговують з боку нинішньої влади і входять в наглядову раду НАК «Нафтогазу», вони заклали всі ці норми в меморандум з МВФ. Я вам гарантую, що це писалося, оці норми, в Києві, це не МВФ їх закладав. І в результаті там з'явилося безспірне право монополіста на списання там боргів, там, стягування заборгованості, повністю ринкові тарифи на тепло. Той, хто пише ринкові тарифи на тепло, той взагалі не розуміє, що там в теплокомуненерго відбувається. Він взагалі не розуміє, що там ринку нема і не буде найближчим часом, 20 років там не буде. А що таке ринкові тарифи? Це
дозволяє закласти в тарифи на тепло, на гарячу воду все, що от, все, що завгодно, от всі свої витрати, все, що вони придумають, вони туди закладають, це вививається в шалену цифру на гігакалорії собівартості, а далі ще третім добивають споживача, це тим, що ми з вами, переважно в більшості в будинках, позбавлені можливості регулювати споживання, розумієте? Якщо у нас є індивідуальне колонка газова, котел, то ми як мінімум можемо на мінімумі його тримати, да? Ну, щоб не збанкрутити. Ми будемо в холоді сидіти, так як роблять, до речі, дуже багато в приватних хатах сільських, да? Але щоб там не вийти за ліміт, що ми можемо оплатити. Ну, що в Європі. А в багатоквартирних будинках ми не можемо регулювати подачу тепла і споживання. І це регулюється монополістом. І яскравий приклад. Цієї зими київська компанія «Єврореконструкція» навиставляла киянам, які проживають там в зоні їх діяльності, ну це Дарниця, там лівий берег, вони навиставляли завищені вдвічі рахунки по споживанню гігакалорій, розумієте? Тобто люди порівнювали, беруть платіжку за лютий, скажімо, спожили там 100 гігакалорій. А вони кажуть, як, а ми ж минулого року тільки 50 спожили, та і то нинішня зима тепла. Я спробував їм допомогти. Я написав листа президенту, прем'єру, організували перевірку з боку НКРКП, перевірили, сказали, ну практично нічого немає, все в рамках чинного законодавства. А люди сплатили вдвічі дорожче. Ось там яскравий приклад того, як оббирають сьогодні, ну такі схеми працюють більш-менш по всій, Україні. Це я вам тільки тепло розповів. Тому я цю ринкову демагогію давно вже не сприймаю, і в нас були баталії перед введенням цих так званих реформ. Як на мене, я вже подумки готую комплекс заходів і пропозицій для того, щоб це максимально швидко врегулювати і відновити дуже жорсткий державний контроль за тарифоутворенням, за захистом споживача у вигляді житлової інспекції, житлово-комунальної, яка би, власне кажучи, могла би перевіряти і допомагати людям відбиватися від цього. Але ще раз повірте мені, так звана ринкова ціна на газ, закладена в меморандумі з МВФ, доб'є абсолютно, от доб'є всю сферу комуналки і енергетики. А от дуже цікаве питання щодо газу. Ми ж розуміємо, що ми користуємося російським газом, хоча нам розказують, що хто це ми? Європейським газом. Населення чи промисловість? Я маю на увазі Україна. А я би так, ну добре, давайте я вам поясню свою. Я вам задаю питання так, як експерту. От поясніть, будь ласка, от ми розуміємо, що там десь є європейські прокладки, на яких просто осідає прибуток, 100%. І він десь зникає. І це очевидно усім, і правоохоронним органам, і громадянам України. Чому ця ситуація із року в рік не змінюється, хто би не був президентом? Дуже проста відповідь. Там десь штук 25-30 фірм, які мають річні квоти на перепродаж нам російського газу. Його приблизно там в різні роки 11-14 мільярдів. Ну, останній рік, здається, зараз я вам скажу, десь 11 мільярдів ми по цьому реверсу. Да? Вони всі мають свої квоти. На кожні тисячі кубів там заробляють в різні місяці 30-40-50 доларів. Якщо ви порахуєте, це величезна сума, десь обсягом приблизно там 1,5 мільярда доларів на рік маржі. Якщо, от ви задавали, правоохоронці знають і не реагують. А як ви думаєте, чому? І в темі, і в долі. Просто блестяще. І в темі, і в долі. І ті всі получили, всі стейкхолдери отримали, в тому числі і далекі наші закордонні так звані партнери, розумієте? Їх діти, їх сини, вони отримали свої квоти там. Європейці, гарантую вам, отримали свої там квоти, бо я ж відстежую їх поведінку, розумієте? І те, що останнім часом виконують так звані європейські експерти, вони просто всі в конструкції НАК «Нафтогазу» осанну співають цій видатній схемі. Розповідають байки про те, що категорично, що це якась надчудова реформа. Ну вони несуть повну маячню, але погодьтеся, заради суми 1,5 мільярда доларів на рік можна нести маячню? Можна купити канали, блогерів, експертів, громадських активістів, спільноту всяку. І з різних боків за ці гроші людям втімяшується, що це от така схема, вона дала нам незалежність.
вибачте, якщо всі винні НАК «Нафтогазу», всі без виключення, це від кого незалежність? І більш того, НАК «Нафтогаз» не управляється державою Україна і урядом України. Точно не управляється, ви ж розумієте. То це від кого незалежність? І куди ми потрапили в цій ситуації? І саме тому я особисто, вся наша команда, і політична, і фахова, ми кардинально переконані в одному. От НАК «Нафтогаз» – це найбільша загроза енергетичній безпеці України. Це гіпермонополіст, поки він буде існувати, тут ніякої, взагалі, не буде ніякого ні ринку, тут не буде нормальних економічних стосунків. А головне – зрозуміти, чому я так наполягаю саме на ньому. Отут повертаємося до першого вашого питання. Люди, для них, ну, умовно кажучи, платіжка – це вся сума, яку вони платять в місяць. Вони ж не розбираються, да, скільки там кіловат-година, скільки джоуль, скільки там куб. Да, вони кажуть, я комірне моє там стільки-то, стільки-то. Тепер дивіться, влітку все трошки простіше. Ну, немає опалення потреби, да? І саме тому згасає, ось це напруга згасає, всі більш-менш там хтось гасить борги, хтось не гасить, борги зростають, 62 мільярди і так далі. Коли йде опалювальний сезон, в нас кардинально зростає платіжка, бо там пішло, ну, тепло, газ напряму і гаряча вода. Вони в опалювальний сезон забирають у нас приблизно 80% від сукупного платежу. Тобто, ну ви розумієте, так? Тепер дивіться, якщо у нас умовно є 1000 гривень в місяць, які ми можемо, родина, ну там півтори, заплатити за комуналку в опалювальний сезон. Бо більше ми не можемо, треба нагодувати людей, дітей, треба лишити горові витрати. Так? Якщо з цих по 1500 забере 80, тобто 1200, забере собі НАК «Нафтогаз». Решту лишається 300 гривень, умовно, 20%. Як їм поділити? Їх водоканал, сміття, ліфти, внутрянка, прибудинкова, електрика і так далі. Як їм не вистачить всім ніколи, розумієте? От саме тому платіжка від НАК «Нафтогазу», в якій закладена нереальна ця ціна на газ, а так було от останні всі роки, поки вона, цей газ не впав в Європі, і тому тимчасовий передих ми отримали. От саме це є загрозою для кожного домогосподарства. Бо нам треба гроші акумулювати на капітальний ремонт нашого будинку, да? Щоб там під'їзд, внутрішні мережі ці поставити, інше. А нам в цій ситуації НАК «Нафтогаз» їх всі висмоктує, а будинки всі руйнуються. А в цей час міста кажуть, це будинки ваші, це вже не наші, ми їх вам не передавали, ми просто списали їх з балансу. І робіть з ними, що хочете, бо це ваше приватне майно. Ми вам нічим не зобов'язані, хай вам щастить. Ось таку реформу нам з вами запропонували. А от у нас в Україні дуже багато усіляких там патріотів, націоналістів, які просто дуже-дуже сильно люблять Україну, зазвичай десь на мітингах ходять маршами і туди, і сюди. А чому вони не приходять тоді під офіс «Нафтогазу» і не вимагають конкретики, не вимагають справедливості? Вони дуже люблять будь-які там щось там, ну там під, ну от таке. Я сам, от знаєте, це питання таке тектонічне. Я інколи дивлюсь, ну невже я менший патріот, ніж ті, хто по 10 разів на день там кричить «Слава Україні», «Смерть ворогам» і так далі, і тому подібне. І дійсно, вони приходять або під якісь політичні, да, такі ексцеси, або на будівельні майданчики. Бо там дуже добре, от на будівельних майданчиках, там окремо йде отака, ну, така катастрофічна схема, коли по суті, не із-за того, що забудовники погані, повірте мені, я не є адвокатом забудовників, я знаю їм, але це бізнесмени, розумієте? Із-за того, що правила гри створені такі, і закони, і підзаконні акти, що всі забудовники заздалегідь, вони, ну, виходять, не можна в рамках закону щось побудувати, розумієте? Або тобі дали землю, потім забрали землю, ну так, як от Аркада зараз. А до речі, 10,5 тисяч інвесторів, вони сьогодні зона ризику, бо розумієте, бо в компанії була своя програма, як це все робити, в них почали забирати цю землю, і в них повели, ну це окрема розмова, але до чого я веду, як тільки будь-який конфлікт з забудовниками, одразу там з'являється
патріоти, одразу там з'являються якісь хлопці такі і починають. Як ви думаєте, чого вони туди лізуть? Мені здається, вони дуже люблять Україну. Точно, і гроші. І вони дуже люблять гроші, і вони кажуть, що якщо ви, ну, що роблять пропозицію, від якої дуже важко відмовитись. А потім я задаюся питанням. А от вони приїжджають, вони точно не мають права, це ж має, ну, державні органи, да? Або ДАБІ, або інші органи мають реагувати. А вони приїжджають і зухвало порушують закон. А чого на це не реагують силовики, поліція, як ви думаєте? Я думаю, що там теж. Я думаю, є, да, я думаю, що так само, що треба патріотів підтримати. Потім я задаюся питанням, і до мене від різних забудовників надходить там про СБУ, там прокуратуру, розумієте? Так само вони дуже люблять безпекою України займатися на будівельних майданчиках, розумієте? І прокуратура дуже люблять, а потім там судді. І от розумієте, це такий. А потім ми дивуємося, чому цей метр квадратний стільки коштує. Ми дивуємося, чому забудовники не починають на клаптику будувати більше об'єктів, а їх обібрали, і їм же ж треба так само, в збиток же ніхто не хоче працювати. І ось цей лавіна, от така, кругова порука, і всі, а потім починаєш з'ясовувати, а хто ж крайній, та ти і крайнього не знайдеш, розумієте? Ну це яскравий приклад взагалі для Києва, бо саме тут сьогодні, ну, головне там, епіцентр, хоча і Одеса так само, Одеса такі ж самі скандали. Це я вам окремо розповів, знаєте, чому ця проблема дуже близька до комунальників? Тому що забудовники в результаті, вони вимушені домовлятися з місцевими комунальними олігархами, ну олігархами називаємо так, і в результаті вони будують ці мікрорайони хмарочосів, але вони не інвестують в інфраструктуру, вони не інвестують в каналізацію, в дороги правильні, широкі, в теплотраси, в електротраси і підстанції. І в результаті потім будинки стоять, а тут аварія, і гаряча вода там заливає торгівельний цей центр на Вибіцькій, як там, і так далі, розумієте? І це все гірше і гірше. Інфраструктура в повністю занедбаному стані. Трафік, ви бачите, який, бо тут, що тут відбувається, бо тут замість того, щоб дороги розв'язувати, тут же навпаки їх стискають і все таке інше. І це, ну, на сьогодні воно, як на мене, ну, такий глухий кут заходить. Тобто... І все це потім відобразиться на тарифі, відобразиться на наших витратах. Яскравий приклад. 5 днів тому з міст Патону, під ним теплотраса, яка кожного року, коли влітку йде випробування, її прориває в багатьох містах, і звідти їй йде такий патонівський водопад, такий, майже Ніагарський, тільки патонівський. Кожного року одне й те саме. Труба 58-го року, там, якщо, ну, 60-го, 58-го року. Її до сих пір не спромоглися перекласти, її просто латають. Кожного року. Пан Пантелеєв, заступник пана Кличка, навіть відверто сказав, за випробування от, тиждень тому 11 поривів. Тобто 11 дірок, 11 Ніагар, 11 латок. От воно от підготували трубу до теплової траси. Я не його звинувачую, до речі. У мене питання до міської влади, до КМДА, до Київради. То може гроші туди в трубу вкласти та перекласти її? Може не треба фонтан черговий відкривати чи 2 мільярди на благоустрій наших парків? Я не проти парків, розумієте? Но 2 мільярди на благоустрій парків, ну може тут треба задуматися. Тим більше, що в переважній більшості країн от благоустрій це займається перевод виключно, ну, значною мірою це меценати, розумієте? Це йде як, ну, внесок бізнеса в розвиток свого міста. І я все це хочу сказати, що дуже вагомим фактором цих проблем є те, що я переконаний, що як кошти державного бюджету використовуються абсолютно неправильно для комунальної інфраструктури, так само і кошти місцевих бюджетів абсолютно неправильно використовуються. Вони неефективно використовуються. А потім все це кладеться на нас в тариф, все це рахується і кажуть, дивіться, оце є економічна собівартість. Зрозуміло. Тобто, я так розумію, під офісом «Нафтогазу» дуже небезпечно пікетувати і щось вимагати. А от застройки, такі інші об'єкти там на вулицях, десь, ну, там під офісом президента, то нормально. НАК «Нафтогаз» – це такий орган, що якщо ти дуже будеш там пікетувати, то ти не зрозумієш, звідки прилетить торпеда. Вона, але там відбудеться телефонна розмова двох серйозних осіб, ну, наприклад.
з голосами схожими там на, як то пишуть, на одного президента і на одного віце-президента. І потім ти зрозумієш, що НАК «Нафтогаз» це наш вирок, розумієте? Це наш вирок, причому звертаю увагу. Ця проблема була як до нинішнього президента, вона вже переходив, він, по суті, її і вже як естафетну палочку отримав і перехопив, і продовжує гривити, по суті, НАК «Нафтогаз». А от що таке питання, якщо от більше до ОСББ от розбиратися? Ми ж розуміємо, що раніше, до того, як почали от розбудовувати у форматі ОСББ наші житлові будинки, ми ж платили там на капітальний ремонт гроші. Тобто там десятиліття гроші йшли на капітальний ремонт. Це не зовсім так, то я поясню. От поясніть, будь ласка, куди зникають ці гроші, якщо створюється ОСББ? Дивіться, зараз розібратися, що ми платили в 90-х роках, от важко, бо комунальники і міста кажуть, ні, нічого ви ніколи на капітальний ремонт не платили. Ну, от розумієте? І формально навіть може вони і праві, бо тоді була інша система абсолютно. Капітальні ремонти мали би фінансуватися з місцевих бюджетів. Вони в платежі, може, і не сиділи, ну, я практично переконаний, але на той час, я вам нагадаю, 90-ті роки, де у людей взагалі грошей не було, там гіперінфляція, коли вони взагалі не могли зрозуміти, за що їм платити. І саме тоді почали нарощуватися борги. І тому давайте, це ви дуже серйозне запитання задали. Є норма закону 92-го року про приватизацію державного житлового фонду, стаття 10, яка чітко визначає, що колишній власник або його правонаступник, тобто це орган місцевого самоврядування, несе зобов'язання по організації співфінансування першого капітального ремонту після приватизації першої квартири в цьому будинку. Створення чи не створення ОСББ до цього не має ніякого відношення. Не плутайте, будь ласка. Ми вже і так з вами, згідно з чинним законодавством, є співвласниками будинку. От якщо у вас є квартира в цьому будинку, ви є співвласник, умовно кажучи, на долю вашої квартири до загального метражу. Розумієте? Ви акціонер. Створили ОСББ, ну, умовно кажучи, це така форма управління. Не створили, від цього форма власності не змінюється абсолютно. І насправді, при всій моїй повазі до ідеї ОСББ, вона реалізована в нашій країні так же тупо, як і всі інші реформи. Пояснюю чому. Тому що я би зрозумів, якби от ОСББ це була повноцінна структура, повноцінний власник, юридична особа, який створений з співвласників, яка бере собі на баланс будинок, тобто місто передає будинок зі свого балансу на баланс ОСББ, і тоді ОСББ на чолі з його правліннями головою відповідає за мережі, за безпеку, за ліфти, за труби. От розумієте? Повноцінний господар будинку. Це умовно те, що в Європі і в світі називається кондомініум. Це визначально так. Люди, вони купують не квартиру, вони дольову участь і зобов'язання купують, якщо поселяється у Флориді або в Берліні. Розумієте? У нас ОСББ перетворили на таку собі громадську організацію, вона так і називається, добровільна громадська організація, яка може створюватись, може не створюватись. Але вони не власники будинку, вони не балансоутримуючі будинку, вони не надавачі послуг, вони просто такий, ну, рада така, рада будинку, вони дуже люблять. І одразу хочу сказати, в залежності від голови ОСББ, є голови ОСББ вкрай відповідальні і професійні, на них треба молитися. От в мене в будинку саме такий голова, і ми під нього створили ОСББ буквально нещодавно, але ми перехрестилися. Бо ця жінка, вона свята, вона дійсно займається цим, ми будемо оплачувати її роботу, я однозначно, але ми бачимо результат. Але таких 20-30% максимум, повірте мені. Решта – це переважно більшості, знайшли сусіда такого, відставника або там пенсіонерку. Ну, вона щось походила, позбирала гроші. А потім, коли в тебе немає світла або газом пахне, і ти до неї і кажеш, а що в мене? Вона каже, ні-ні-ні, це не моє,
Це не моє. Я просто гроші зібрала на вазончики, да, там, на клумбу, там, ну там ще там, на пофарбувати там, під'їзд, ну на консьєржку. А як тільки доходить до повноцінної відповідальної експлуатації будинку, то там оце ОСББ і трошки здувається. Не тому, що люди погані чи ні, я просто вам констатую ситуацію. Тому що наш ОСББ це абсолютно не є європейською кондомініумом. І саме тому я беруся стверджувати, не, я не проти ОСББ, але в такій формі вони точно не вирішать головну проблему, яка сьогодні накопичується от, ну, катастрофічно. Це амортизація житлового фонду і необхідність його капітального ремонту і енергомодернізації, на яку треба витрачати дуже чималі гроші, яку треба організувати, правильно розумієте, і за яку треба нести відповідальність. На громадських засадах громадські організації на чолі з головами точно не виконують цю місію. А закони і реформи ідіотські, які були прийняті минулої каденції завдяки очільниці цього руху, одній пані з самопомічі, а потім пані міністерці першого уряду Зеленського, вони прописали абсолютно злочинну норму в цьому законі. 417-й закон про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків. Вони дали можливість органу місцевого самоврядування списати будинок з балансу своєї комунальної контори, ну, ЖЕК, управляючої компанії, списати просто, от в нікуди, не передати в належному стані з документацією, землею, з капітальним ремонтом, а просто списати. І міські голови, коли зрозуміли, яка лафа, вони почали масово списувати ці будинки по всіх містах. І тепер люди приходять до них, кажуть, в мене щось там тече. А той каже, ти знаєш, друже, в принципі, я як міський голова не маю ніякого відношення до твого будинку, він ваш. А я поїхав відпочивати в Монако. Вони люблять. Наші міські голови, вони знають, вони вже зрозуміли. Тобто, замість того, щоб на них повісити всю проблему от будинків, в яких живуть містяни, які їх обирають. Бо що таке місто? Це будинки, розумієте? Це місто складається з житлових і нежитлових будівель. Їм дали можливість скинути цю проблему, назвали це реформою, назвали це, що там десь в будинку має з'явитися ефективний власник. Це дуже таки вони, це гасло полюбили. І ось ми всі в очікуванні цього ефективного власника. Переважною більшістю всі ці реформатори давно вже живуть або в багатих дорогих котеджних містечках, або в дорогих житлових комплексах, ну, де по-іншому вирішуються проблеми. Там Новопечерські Ліпки, там Комфорт-Тауни, все таке інше, розумієте? А населення, і це я не про Київ кажу, я ж кажу взагалі про Україну, воно сам на сам кинуто з цією проблемою. Ну, в принципі, зрозуміло. А от якщо от звернути увагу на нещодавну новину, от була ініціатива уряду щодо підтримки українського машинобудування. Але все ж таки зі сторони Євросоюзу, наших партнерів, надійшов сигнал від пана Маті Масікаса, посла Євросоюзу. І от ми бачимо, що вони просто вийшли з ініціативою заблокувати фінансування. Давайте я дуже скрупулезно люблю правильні формулювання. Вони тактично, дипломатично вказали Україні на необхідність дотримання асоціації про приєднання до про асоціацію з ЄС. Так. Треба уважно прочитати цей документ, там що 20... особливо економічної частини. Абсолютно вірно. І розумієте, я дуже добре знаю енергетичну частину. Я зараз спеціально, я переконаний, що ми, вступаючи і підписуючи цей документ, взяли на себе зобов'язання, що ми не будемо, власне кажучи, застосовувати механізми, які виходять за рамки європейських директив по забороні там, ну, протекціонізму по відношенню до власного товаровиробника. Тобто їм можна, а нам не можна. А чому їм можна? Ну, вони один за одним стежать, розумієте, це ми на себе взяли зобов'язання, там, хто там підписував. Ну, наприклад, якщо корпорація Airbus, вони просто мільярди євро отримують кожен рік дотації, і у них навіть конфлікт. Хороше питання. І їм нічого не заважає підтримувати своє машинобудування. Ну, вони ж як, вони ж пам'ятники, це ми, розумієте? Ну, тому, власне кажучи, ще раз, я безумовно в цій ситуації за підтримку
того, що в нас ще лишилося. Однозначно, я ідеологічно підтримую цей закон, хоча там є нюанси певні по локалізації цієї, як вона буде визначатися і так далі. Але тут же це питання, ну, вже політичне, розумієте? Вибачте, я не хочу зараз ні в якому разі бути звинуваченим в антимайданівськими, ну, я розумію, чому Азаров, бо саме Азаров, я думаю, пояснював свій час Януковичу, що таке це євроінтеграція, і він просто йому пояснював, ми цього не витримаємо. Вони просто злякалися того, що це реально, ми не були готові, розумієте? Угу. І саме навколо цього відбулися події всі 14-го року і 13-го. Саме цей документ про асоціацію став нашим головним політичним, так би мовити, і геополітичним таким виміром. Да? Під це безвіз ми отримали, ну під це ж ми отримали. І інші там допомогу технічну, яку проїли, де вона? Вони кажуть, ви отримали 15 мільярдів доларів технічної допомоги. Де вони? Покажіть, це шалені гроші. Куди воно пішло? Що збудували? Недобудовані мости, зруйнована вся інфраструктура. Де вона ділась? Це окрема розмова, і тут не випадково зараз, я думаю, ну це банківські афери, я думаю, в першу чергу через ОВГЗ і так далі. І саме тому я з нашим народом, я з нашим, всі політики кричать зараз, голосують, давайте, безумовно, захистимо вітчизняного товаровиробника, тільки ніхто не хоче сказати, а що ми будемо робити з цим документом. І тому європейці так акуратно нам дипломатично там, через якогось чиновника там, передали привіт, що далі буде, я не знаю. Тут треба кардинально, як на мене, і помилка вже зроблена, бо нам в цій ситуації, коли з МВФом, нам треба обов'язково кардинально переглядати наші всі боргові зобов'язання. Для цього треба дуже професійна тектонічна робота юристів і дипломатів, для того, щоб все ж таки хоч якось рятувати країну через реструктуризацію наших зовнішніх зобов'язань, як фінансових. Так може і ось цих політичних, розумієте? Хоча вони не дуже люблять цього, але треба їхати і переконувати, і фактами показувати. Ні відосики знімати, вибачте, розумієте? Там приїхав на завод, перша особа, щось там йому сказали, там зарплату, він сказав, я вам все рішу, я вам те рішу, там стрічку перерізав і поїхав. Це вже, це там не працює. Добре, і тут декілька хвилин залишилося до кінця програми. От ще таке питання. У нас от в Україні ми бачимо таке сильне протистояння. Якщо ми зараз от проаналізуємо, які напади йдуть на партію Шарія від націоналістичних кол. От як ви можете характеризувати цей процес? І чи вважаєте ви роботу правоохоронних органів у цьому напрямку задовільною? Робота правоохоронних органів, ну, навряд чи вона тут задовільна. Причому, ну, вона, як стосується захисту нас з вами, як рядових громадян. Ми ж бачимо, як сьогодні дійсно йде ескалація. Хоча я не хотів би тільки їх звинувачувати, бо вони, ну, вчергове стали заручниками політичної політичних процесів. Вони не допрацьовують однозначно, але те, що там відбувається, мені здається, що ми втратили той момент, коли треба було дуже жорстко відреагувати на будь-які спроби врегулювати будь-які політичні, так би мовити, ну, дискусії, політичні процеси силою ось цих загонів, розумієте? Бо мені, коли я бачу ці загони, які починають там ходити по вулицях, я мені чомусь там 33-й рік, або навіть до 30-х років в Німеччині там пригадується, розумієте? Воно все з цього починалось. Виходили хлопці, в них тут такі пов'язки, якісь знаки, прапори, і вони щось таке волали, націонал-патріотичне. Воно все вилилося потім. Треба було це гасити на взльоті. Але як завжди політики свої розборки, вони, ну, розумієте, вони пожертвували в той момент наведенню порядку. І тепер ситуація давно почала виходити з-під контролю. Коли проплачені мітинги під Нацбанком, під НКРКП і так далі, от звикли там водити, робити ці проплачені мітинги. Що стосується конкретно Шарія, я не поділяю багато його поглядів, і в мене своє відношення до нього і до партій, ну, от таких фейсбучних, розумієте, інтернетівських. Але вибачте, якщо це демократична країна, будь ласка, дискутуйте, переконуйте. А в цій ситуації я бачу, що вона ситуація може дійсно перед місцевими виборами вийти з-під контролю.
може навіть ризики і не того, що не відбудеться ці місцеві вибори. Тому нас чекає дуже гарячий період. Не тільки спека на вулиці, вона, до речі, зараз, на щастя, на спад пішла, але й спека в політичному житті. Дякую вам, що приділили нам час. Ми сьогодні були у гостях у Олексія Кучеренко, народного депутата України від фракції «Батьківщина». Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!